Язик мій ворог мій інспекторку львівської митниці Юлію Дригу звільнили після того, як вона розбовкала блогеру ціну свого одягу мережею. розлетілося скандальне відео, де жінка хизується образом, загальна вартість якого 8 тисяч доларів. І це вдвічі більше її зарплатні, вказаної у декларації за минулий рік. Юлія Дрига під час прогулянки Львовом натрапила на місцевого блогера Ніколаса Кармо. Той розпитав, скільки коштує вбрання та аксесуари інспекторки, і зняв на дорогу розпаковку. У відео жінка сказала, що працює трошки на себе, а трошки на державу. Однак після цього львівська митниця попрощалася із жінкою.